Що там, Ромка? Ну, нормальну паличку знайшли, викинув, взяв якусь. Що, Ром, ну нащо? Вон, бачиш, нормальна паличка. Вон, твоя нормальна паличка лежить. Ніяка не брудна, нічого. Не брудна нам не підходить. Все, і руки вже брудні. Нічого. В крайній води немає, чи що. Дарма. Зараз ще й обсмокчу їх. То взагалі капець. Ну що ти такий жасливий? Що обсмокчеш? Та це я знаю. Танцює. Що ти танцюєш там? Куди ти так? Погнав. Не матюкайся. Що ти? Куди? Давай повертай назад. Біля візочка будемо бігати. Ну, Ром, ну там же ж собачки ходять в туалет. Іди, іди сюди. Стоямо. Ти що, нападнику, зупинись. Пішли. Що там? Дівчинка поїхала в візочку. А тебе тримали? Ну, бо ти небезпечний. З палкою. Кидаєшся на людей. Дві палки. Ром, ну там же ж нормальна паличка була. Що це таке? Мені не треба. Вау. Який капець. Деревеняку взяти. Незрозуміло яку. А чистенька, майже рівна гілочка, то ми її викинули. Вже цю, коротше, зробили. Ром, іди сюди. О, ще краще. Ну, і це ми потащимо, йо-моє. Ром, да кинь ти. Все, кинь це. Що так двигаєш? Кидай. І пішли нашу знайдемо. Пішли нашу паличку знайдемо. Ну нащо воно тобі треба? Пішли, пішли. Пішли, де вона лежить? Я вже загубив. Де ти її кинув? Десь тут, вон. Ромка, вон, біля візочка. Біля візочка. Вон, бачиш? Ну там немає, бачиш? А ось от тут от вона лежить. Ось вона. Ось вона. Чик. Ні, все одно якось я зрозуміло. Візьми нормально. Дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Во-во! Супер! Мам!